Гіпермаркету «Там-там» сімейні традиції виповнилося 16 років. День народження вже традиційно відзначають з веселощами, розвагами і подарунками. Спеціально до свята розіграли аж 48 призів. Продуктові корзини, кухонне приладдя, роботи-пилососи, пральні машини, холодильники і багато іншого. У нас день народження, а подарунки даруємо вам. І ви виграли чудовий телевізор від гіпермаркету «Там-там» сімейні традиції. Вау! Класно. Усі відвідувачі мали можливість взяти участь в акції, яку «Там-там» організував до свого дня народження. Скупитися у гіпермаркеті і кинути чек у скриньку. Тепер уся справа за вдачею. Ось пані Наталя виграла пральну машину. Щиро дякую. Гарного вам вечора. Дякую, пані Наталя. Всі перемогли сьогодні. Свій приз можна забрати упродовж 2 тижнів. Втім, були й ті переможці, які за ними прийшли у той же вечір. Ольга вперше у житті виграла м'ясорубку. Нас їли вже старенько, воно треба завжди, і дуже вдячна. Ми не вірили, але кажу правду. Кожному щасливому переможцю у «Там-там» і раді. Бо ж робити приємне не тільки у свій день народження, а й чи не всі свята у році – безмежно раді. Відчуваю певну відповідальність, хоча справді, який чек дістану, це тільки доля вирішує. І дуже приємно у прямому ефірі чути задоволені, здивовані водночас голоси наших постійних гостей, наших постійних покупців про те, що вони раді, вони щиро раді новим подарункам і вітають гіпермаркет. І з днем народження. Святкували не тільки на вулиці, а й всередині. Для дітвори тут організували кріо-шоу, розмальовки і всілякі ігри. Хочеш себе намалювати? Вже кілька років «Там-там» розвиває саме дитячий напрямок. Це, каже операційний директор, гуртує і створює сімейну атмосферу. Щоб їм було цікаво, щоб приходили батьки, щоб їм було цікаво. Щоб не за все треба платити, щоб була емоція. Щоб в них була емоція, і в нас буде емоція. Саме тому «Там-там» і комфортно, тепло та душевно. Багато магазинів, багато супермаркетів. Ну «Там-там» один єдиний. Він завжди був теплий, він відкрився дуже тепло, він відкрився для клієнтів, і він залишається для клієнтів. Андрій прийшов відзначити день народження улюбленого гіпермаркету з сім'єю. Улюблений каже тому, що саме тут 15 років назад познайомився зі своєю дружиною. Ходили ще, як малі були, потім тут недалечко я познайомився з дівчиною, зараз моя дружина. Зараз відвідуємо разом. І сьогодні прийшов з доцією. Ну, в принципі, подобається заклад, все є, все люкс. Бажаємо розвиватися, процвітати. Відвідувачі гіпермаркету певнять, обрали «Там-там» за якість і приємну атмосферу. Самий гарний магазин в обласному центрі. Продукти, в принципі, завжди ще не було такого, що купували щось несвіже. Ну, і власне виробництво в них смачне. Випічка їх. «Там-там» – перший гіпермаркет у західному регіоні. 16 років тому більшість люду купували продукти на ринку. Аж тут з'являється торгова площа у понад 4 тисячі квадратів. Тоді, каже Віктор Кульбочинський, мало хто вірив, що тут буде торгівля. Але завдяки правильним підходам «Там-там» досі зберігає лідерські позиції на ринку торгівлі. А ще постійно дбає про своїх відвідувачів та не перестає дивувати їх різними акціями та розіграшами.